Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні о 17-й годині на театральному майдані Тернополя відбудеться відкриття файного зимового містечка 2020. Функціонуватиме воно до 26 січня, повідомив організатор містечка Тарас Ковальчук. За його словами, на території будуть розташовані торгові точки з виробами народних майстрів, ковзанка і атракціони. Кошторис ще важко сказати, оскільки ще не все приїхало, ми обов'язково про це повідомимо. Я думаю, ближче до відкриття ялинки ми вже будемо розуміти кінцевий кошторис, в принципі, нашого зимового містечка. Нагадую, що жодної копійки з бюджету міста на організацію зимового містечка не йде. Це все йде за кошти підприємців, спонсорів і різноманітних інших методів, але не беручи кошти з міського бюджету. Що точно не встигаємо? Заморозити ковзанку. Ковзанка буде, думаю, десь на Андрія, числа 11-го, 12-го, можливо. Не встигаємо ще з алею на Чорновола з фудкортами. Його, думаю, ми на наступному тижні запустимо. І гірка для сноутюбів також на наступний тиждень буде запускатись. До відкриття ялинки, якщо не помиляюсь, 18-го числа, ми встигнемо точно все. Цього року у зимовому містечку вперше діятиме резиденція Святого Миколая. Там, каже Тарас Ковальчук, будуть організовувати майстер-класи для дітей. Резиденція має два напрямки. А – це як в вигляді великої фотозони, Б – це майстер-класи наповнення. Є окремі дні, коли вже з нами домовилися школи, що вони будуть проводити свої класи, і Миколай їм буде дарувати тут подарунки. Між іншим, у нас буде не тільки резиденція Миколая, в нас буде Санта-Клаус, а також ми надіємося, що ще завітає Єлупуки. На металевому каркасі центральної ялинки міста у Тернополі почали монтувати освітлення та штучну хвою. Якою буде цьогорічна ялинка та як прикрашатимуть центральну частину міста, розповів директор комунального підприємства «Тернопільміськсвітло» Олег Лихіцький. Основа зовсім інша, як було в прошлому році, тобто вона буде густіша і красивіша. І разом з тим нова конструкція, яка повністю зроблена по-новому, тому що та стара вже свій термін служила і вже не було небезпечна. Крім цього, якщо пам'ятаєте, ці роки у нас була хвоя сосни, така велика, довга, а зараз, видно, зараз ми тільки привезли, хвоя з ялинки. Вона буде суттєво відрізнятися від того, що була. Так що ялинка буде повністю оновлена. Плюс до того всього ще буде нове огородження. Якщо ці роки у нас була така тематика різдвяна тематика, зараз буде трошки така більш дитяча. Ілюмінація в цьому році буде дещо покращена. Збільшена кількість кульок і змінено багато програм. До речі, ці програми можуть керуватися через інтернет зовсім з другої сторони, зовсім для кодівників. Тобто, якби хоче великим, вона буде міняти програми. Олег Лихіцький також розповів, яким буде новорічне оформлення театрального майдану та прилеглих вулиць. З Сагдашта ми забрали наші арки, поставили тут ці алеї до нашого управління, а там монтуємо зараз розтяжки і буде місячне сяйво. Тож таки буде 20 натягнутих променів з ілюмінацією і плюс 25 кульок великих. Від вулиці Коперніка в сторону ЖД вокзалу буде 10 розтяжок теж з кулями, теж має гарно виглядати. Роботи із встановлення ялинки розпочали 4 дні тому. Їх планують завершити до 9 грудня. Відкриття головної ялинки міста відбудеться 18 грудня о 18-й. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.